Ми проводимо цей фестиваль вже вп'яте, це п'ятий рік поспіль, коли фестиваль проводиться. Його тема в цьому році присвячена Україні, якій вдається. Тобто ми хотіли би в зв'язку з 30-річчям незалежності нашої держави зосередитися на тих успішних досягненнях, практиках, ідеях, процесах, які, власне, складають основу нашого життя сьогодні. Оскільки ми впевнені, що не знаючи, не звертаючи увагу на те, що дійсно успішне і що працює, ми не можемо фактично вибудовувати наше життя наперед. Фестиваль організований Aspen Інститутом Київ і Impact Hub Одеса, і ми дуже вдячні за підтримку також фонду відродження, Міжнародному фонду відродження і Офісу координатора ОБСЄ в Україні, які підтримують цей фестиваль уже кілька років підряд. Також, будь ласка, якщо вам цікава подальша програма фестивалю, то звертайте увагу на Telegram-бот, який нам люб'язно допомогла розробити компанія UniverseBots. Тема нашої сьогоднішньої дискусії, це вона присвячена, власне, дискусії сучасним університетам, тобто можливостям приватного сектору, можливостям держави у розвитку вищої освіти і в тому взагалі, як ця вища освіта, нам здається, мала би розвиватися надалі певним пріоритетом. І сьогодні з нами Ірина Іванчик, бізнесвумен, засновник благодійного фонду «Повір у себе», яка підтримує розвиток української освіти і також є сенаторкою Українського католицького університету. З нами сьогодні Наталія Ємченко, директорка з комунікацій «System Capital Management». І з нами сьогодні Роман Грищак, голова народний депутат України, голова підкомітету з питань освіти впродовж життя. Комітету, власне, Верховної Ради України, нічого-небудь. І ми сьогодні хотіли би почати, точніше, я хотів би почати наше обговорення з такого, здавалося, простого питання, яке я, мабуть, на початку адресував би пані Наталі. Скажіть, будь ласка, пані Наталі, як ви, як в певному сенсі представник такого великого роботодавця, компанії, яка налічує там за різними оцінками, скажімо, там пару сотень тисяч співробітників. Там треба включити, мабуть, червона, червона кнопочка. Близько 200 тисяч співробітників. Працює. Тобто, як ви оцінюєте, які, власне, є якби тенденції, які визначають зміни або необхідність цих змін у вищій або вищій професійній освіті? Дякую за питання. Більше, ніж 200 тисяч. І я хочу сказати, що для нас освіта для дорослих – це не лише вища освіта, це професійна освіта, а також освіта протягом життя, тобто те, що відбувається після отримання базової освіти. І оскільки ми домовилися, що фокус буде на тому, що вдається, або тому, що вдалося, я маю сказати, що є дуже багато нових форм, нових форматів, які ми практикуємо для того, щоб підвищувати кваліфікацію, готувати студентів. Що я хочу сказати? Ми розуміємо, що класичні технічні професії, на жаль, виходять з моди, і це факт. Вони не лише виходять з моди, взагалі індустріальні бізнеси виходять з культурного контексту. Ми робили дослідження наше внутрішнє для наших внутрішніх потреб, і взагалі інженерно-технічні професії відсутні в культурному футпринті. Тобто про них не знімають кіно, не пишуть книжки, майже немає модної музики, сучасної музики і таке інше. Що це означає для нас, як для великого роботодавця? Ми не в тренді, ми не модні. Взагалі це місце вакантне. Я хочу сказати, що так, там немає індустрії, але там немає когось певного. А місце героя нашого часу, воно вакантне. І можливо, ми ще спробуємо посперечатися за це місце. І ми чітко розуміємо, що університетська технічна освіта в Україні переживає дуже важкі часи,
вона переживає важкі часи з низки причин. По-перше, тому що вся вища освіта переживає важкі часи. По-друге, тому що це більше не модно, не так модно, як було 30 років тому. Хоча ми все ще живемо серед міфу, що в нас дуже сильна технічна освіта, це певним чином міф. По-третє, тому що це потребує дуже великих інвестицій. Це прикладна освіта, і це освіта, яка потребує лабораторій, доступу до підприємств, нові технології і так далі. І у що ми віримо? Ми віримо в те, що потрібно дбати не лише про університетську, а університетів має стати значно менше. Потрібно дбати не лише про університетську, але й про професійну освіту. Це те, чого немає зараз в дискурсі, але це надважливо. Це топ-пріоритет. А я особисто вірю вже не як великий роботодавець, але як людина, яка дуже, дуже багато уваги приділяє трендам соціальним, великим соціальним трендам. Я вважаю, що Україна потребує тотального неформальної освіти для дорослих. Це цілком необхідно не лише для того, щоб наша економіка працювала, але для того, щоб наша нація, яку ми всі дуже часто вбачаємо не досить зрілою, не досить дорослою. Ми дуже багато дискутуємо про те, чому так багато таких дитячих, підліткових реакцій. І нам здається, що це можна вирішити, почекавши нові покоління. Ось ми ще трішечки почекаємо, наступне покоління буде більш свідомим і більш дорослим. Це не стало окей, наступне. Я впевнена, що наші діти не зможуть вирости дорослими, свідомими, якщо ми не будемо працювати над собою. І ця тотальна, неформальна освіта для дорослих, мені здається, можливо, навіть більш важлива, ніж сильна фахова освіта, тому що сильною фаховою освітою ми як бізнес будемо працювати. Ми вже анонсували, ми строїмо перший приватний технічний університет в Україні. І ми впевнені, що це буде за 3 роки, можливо, за 5, але за 3, я думаю, що за 3, це буде кращий технічний вуз в Україні. А тотальна освіта для дорослих неформальна, заради взросління, це, звичайно, питання таке національне і політичне, більш політичне. Ірина, можливо, ви додасте пару слів, які, на вашу думку, тенденції визначають, власне, потреби або якби напрями реформування вищої освіти зараз? Насправді так, я навіть підготувалася, виписала. Сьогодні в світі в нас є 6 основних тенденцій в освіті. І освіта для дорослих, і освіта протягом всього життя – це одна з таких тенденцій. З другої тенденції, і це дійсно так, і без цього неможливо майбутнє, тому що за даними Міжнародного економічного форуму, до 2030 року 1 мільярд людей в світі мають отримати нову або апгрейдити свою освіту. Тобто, а до 30-го року тут в нас скільки залишилося? Да? Зовсім нічого. 1 мільярд людей. Більше того, 60, скажімо так, діти, які сьогодні йдуть у школу, будуть працювати і зайняті на таких позиціях, яких сьогодні навіть не існує. Це буде 65% таких дітей. Тобто, звичайно, ми нікуди не дінемося, ми маємо вчитися протягом життя, і дуже багато хто сидить в цьому залі, це вже роблять. Так. Але це не головна тенденція. Вірніше, не єдина тенденція. Є ще така тенденція, як інтернаціоналізація, і ми це бачимо також. Наприклад, в Америці майже 30% студентів, які навчаються в університетах, це іноземці. В Україні це 0,01%. Тобто ми втрачаємо у цих світових обмінах, комунікаціях дуже сильно. Далі я би хотіла потім, можливо, говорити про те, чому так відбувається. Да? Третя тенденція, яка є, це дистанційна освіта. Ну, це вже ковід і пандемія всіх, навіть тих, хто не мріяв про це, заставила сісти перед екранами, що, можливо, не найкраще, але вже від цього нікуди не подінешся.
персоналізація навчання та оцього освітнього шляху. Тобто в нас є тільки зародки цього процесу, коли студент може обирати декілька вільних курсів в університетах, має бути більше. Індивідуально побудований цей освітній шлях від школи до, можливо, кінця свого життя. І це, можливо, відповідальність спочатку батьків, а потім самої людини, щоб вона розуміла цей свій шлях і не робила якихось зайвих рухів, тому що це і затратно, і по часу, і по грошам. Про інтернаціоналізацію я вже говорила. Ще тільки хочу додати, що за межами своїх рідних країн навчається 5 мільйонів студентів. Ну, це великий ринок, на який треба звертати увагу. Про навички в майбутньому я говорила, що ми навчаємо вже не знанням, не якимось навичкам. Ми повинні навчати людей вчитися, навчати їх передбачати, навчати їх думати. До речі, в цьому контексті критичне мислення, мені не дуже подобається термін, тому що, з моєї точки зору, є мислення і є немислення. Тому вчитися мислити – це обов'язок кожної освіченої людини або освічених батьків. Ну і ще один дуже такий цікавий тренд – це розподіл ресурсів між університетами і всередині університетам в залежності від результатів. І ця які ставиться KPI, які ставиться перед вищою освітою, перед університетами, власником університету, держава, там, громада і таке інше. Ну, це те, що по цьому питанню, можливо, є дещо ще. Можливо, до Романа також питання. От, власне, от якби з точки зору, ну, такої якби державної стратегії, якогось такого більш масштабного бачення. Тобто, як ви думаєте, які би тут були пріоритети з точки зору держави щодо, ну, власне, от вищої освіти або там освіти дорослих, врахуючи студентів як дорослих? Да, всім доброго дня. Я продовжити фразу з приводу KPI університету. У нас введено формульне фінансування університетів з минулого року. Тобто в залежності від певних показників університет отримує або більше, або менше коштів. Таким чином стимулюємо давати гроші найкращим і університетам, які не показують певні показники, менше. З приводу трендів. Давайте я буду максимально відверто говорити, що у нас зараз відбувається в системі вищої освіти. Вища освіта зараз виконує таку соціальну функцію. Да? Коли дитина не вступає в заклад вищої освіти, горе для сім'ї. Як це так? Як це так, дитина без вищої освіти? Вища освіта зараз виконує роль просто 4 роки допомога від держави підтримати дитинку, нехай буде якась стипендія, можливо, десь попрацює, а там в житті вирішить. Я можу це сміливо говорити, бо в мене, в принципі, така сама історія. У мене технічна освіта, я закінчив КПІ. Я не працював по спеціальності. Більша частина впевнений також отримує вищу освіту і в процесі отримання вищої освіти намагається знайти себе. Це шалені кошти платників податків, в принципі, оця от соціальна, ну, просто соціальна функція. Да? Сказати про gap year, а давайте дитину, от що таке освіта дорослих? Це дитина закінчує університет, вона доросла, да? Закінчує школу, вона доросла. Чи може дитина після закінчення зараз середньої загальної освітньої школи обрати свій шлях на все життя, вступити в той заклад освіти? Є люди, є ті, хто, знає, з дитинства марять там медициною чи педагогікою, їм завжди. Але в більшій частині, я б ще тему ГПР підняв, оцього року подумати, подивитися, що таке. Дитина виходить з бульбашки середньої освіти і потім в іншу бульбашку університет потрапляє, не бачачи реального життя. Я б хотів поговорити про ГПР. Про масовість вищої освіти. Чи потрібна нам масовість вищої освіти, коли у нас не вистачає технічних працівників? Коли погоджуюсь абсолютно з Наталією, питання професійно-технічної освіти, воно мега актуальне. Ми комітетом будемо цієї осені приймати закон про повну про профтехосвіту. Це невеликий крок до реформування. Це не буде прям так, як ми спочатку хотіли там знищити фахову. У нас є фахова передвища освіта. Хто знає, що таке фахова заклад фахової передвищої освіти? Бачите, я загуглите потім, бо я 2 роки в комітеті освіти, я до сих пір не можу зрозуміти, що це за ланка освіти, яка у нас така з'явилась. Воно є. Отож, тепер про освіту впродовж життя. Я от голова підкомітету освіти впродовж життя, і це те, що набирає зараз тренд. Чому оця освіта впродовж життя і освіта дорослих, чим вона може бути корисна? По-перше, ми маємо... Вибачте, Романа, давайте ми про це докладніше поговоримо, тому що ми якраз хотіли цьому присвятити питання.
Власне, тобто моє, я б наступне питання поставив так до всіх присутніх, але можливо знову таки до Наталі і до Ірини в основному, що які, як ви думаєте, тобто ви так чи інакше ви залучені до роботи або до організації роботи вищих навчальних закладів, ну і ясно, що так чи інакше, але не відштовхувалися від тієї ситуації, яка там була, яка склалася, да? Ну, тобто неможливо створити вищий навчальний заклад просто з нуля абсолютно, треба якби будувати на чомусь, що існує. Але от якби цікаво було почути, от які зміни ви вважаєте за доречні, наприклад, в тому навчальному закладі вищому, який ви плануєте запустити, який, до якого ви залучені, або до яких ви залучені, як сенатор там і так далі. Тобто, от що би там треба було таке змінити, щоб вони от, почали відповідати на ці от виклики, ці питання, які, ну, які ми тільки що визначили. Дякую. Дуже коротко щодо ГПР. Що таке ГПР? Давайте скажемо, що це рік пропуску. Да? Рік пропуску, да, між школою і освітою для дорослих. Не завжди це має бути університет. Ми вже визначилися. Це рік, коли дитина може спробувати певні професії. Тобто спробувати попрацювати кимось, по-перше. А по-друге, вона може спробувати попрацювати із собою у формах, в яких вона не працювала в школі. А, наприклад, ізраїльська система ГПР, ну, тобто це дуже поширена історія, дуже сфокусована на фізичній формі, на праці з тілом, ментальних практиках, на всіляких соціальних громадянських штуках. Взагалі ми казали, що українська система освіти, як такий приємник радянської системи освіти, була завжди дуже сфокусована на знаннях. Погано, непогано, але на знаннях. Сучасна західна система освіти – це три елементи. Це знання, звичайно. Не так, як було, тому що ми маємо інтернет, тобто ми можемо гуглити майже все, але базові знання. Друге – це навички. Тобто те, що ми називаємо скілами, тайм-менеджмент, вміння мислити, вміння вчитися, групова динаміка, вирішення конфліктів, фасилітаційні практики і так далі. Третє – це те, що вони називають citizenship. І я навіть не знаю, що стосовно української системи освіти, як це має називатися. Тобто цього навіть немає в вокабулярі, в дискусії. Що таке citizenship? Це все, що стосується екології. Наприклад, це все, що стосується відповідальності за громаду, за життя території, на якій розташована школа, за інструменти прямої демократії, за участь у формуванні державних місцевих політик і таке інше. А citizenship немає у нас ані в школах, ані, на жаль, в освіті для дорослих. І в цьому сенсі я не знаю, чи зможемо ми, чи справимося ми, але я мрію, і я один з найбільших лобістів, щоб в усіх наших освітніх проєктах для дорослих citizenship був присутній. Але мені здається, що ця історія з ГПР, повертаючись до ГПР, це дуже багато не лише про професію, це ще дуже багато про дорослішання і вміння брати відповідальність. В Україні є декілька ініціатив, які вже практикують ГПР, це Українська академія лідерства, ще якісь є, але що дуже важливо? Дуже важливо, що це не рік для того, щоб нічого не робити. Це рік, щоб російською потрогать, доторкнутися до дорослого життя, помацати доросле життя з дуже різних боків, тобто не впригувати в певний формат. Але я написала, коли я писала пост про цю панель, я написала пост про ГПР, тому що в мене дві доньки, вони закінчили німецьку школу в системі IB, і одна з них вирішила не йти, тобто вона вступила, вона обрала не осінній вступ, а взимку, тобто вона сказала, я хочу 6 місяців для того, щоб там зробити певні речі, а ще одна сказала, я хочу рік для того, щоб визначитись, що мені робити. Ви знаєте, який був найпоширеніший коментар? Це дуже добре для дівчат, а хлопці підуть в армію. Я не знаю, погано чи не погано, що хлопці підуть в армію. Тобто я не хочу занурюватись в тему, мають чи не мають обов'язково служити хлопці і дівчата.
Тобто ми знаємо, що в Ізраїлі військова служба обов'язкова не лише для хлопців, а й для дівчат. Але коли ми міркуємо про те, що... А, і ще важливо, цей ГПР – це тенденція. Тобто абсолютно світова тенденція. Я дуже інтегрована з певних причин в світові підходи до навчання. Зараз діти там не спішать. Тобто це не просто тренд, це такий тектонічний мувмент. І мені здається, нам важливо це розуміти і спробувати подумати, чому так. Тому що ми завжди були under pressure. Я вирісла в ситуації, коли кожен місяць був важливий. Не стояти на місці, не розслаблятися, fight. Ти маєш бути першою, ти маєш рухатися швидше. Якщо ти хочеш залишатися на місці, ти маєш біжати з усіх ніг, а якщо я хочу, ти маєш біжати ще скоріше. Це Льюіс Керрол, тобто нічого нового. В світі є цілком сформований тренд на те, що молодь не повинна поспішати. Я не знаю, добре чи це погано, але світова тенденція вона така. Що це дає нам як роботодавцям? Це нам дає з певного боку можливість під час цього ГПРу залучити, дати спробувати і так далі. А з іншого боку це виклик. Тобто діти, які мали б почати працювати у 20, 21, 22, тепер починають працювати у 25, 26, 27. Це стандартний вік початку стабільної кар'єри на Заході. Тому gap year – це не якийсь випадок, це певна філософія. І друга важлива річ, я сказала, що ми маємо фокусуватись на citizenship. Друга важлива річ, ми будемо фокусуватись на дуальній освіті. Тобто університет буде збудований, вже збудований, програма університету вже збудована. Таким чином, наступної осені він прийме перших студентів. Що це буде дуальна освіта, тобто і навчання в університеті, і не фултайм, маючи на увазі завжди, але постійна, регулярна, запланована робота в умовах виробництва. Окей. Ірино, будь ласка, ваше бачення, так сказати, змін в університеті. Дякую. Ви знаєте, ми бачимо приклад, і не тільки СКМ, є інші приклади, коли великі компанії організовують свої власні університети. І в мене є питання. Країна має більше як, ну, біля 300 державних університетів, ну, повного циклу, так би мовити. І десь 1000 організації, які мають право надавати освіту бакалаврату. Але бізнес, він не йде в наш університет український, не створює колаборацію, не робить цю співпрацю, а за краще і за вигідніше вирішує витратити мільйони доларів, а це мільйони, якщо враховувати, що це технічні спеціальності, для того, щоб створити окремий університет в чистому полі. З моєї точки зору, це ненормально. Це дуже неефективне використання наших коштів, так скажімо. Ми, як платники податків, фінансуємо університети, які не виконують те, що суспільство і бізнес, зокрема, хотів би від цих університетів бачити. Що ми на досвіді, наприклад, нашого благодійного фонду, да, ми вже 12 років фінансуємо, даємо стипендії талановитим студентам навчатися в наших університетах. Чудові студенти, дуже талановиті. Ми підтримуємо викладачів, наприклад, Києво-Могилянська академія має таку програму sabbatical, річну академічну відпустку для закінчення і для напрацювання наукових здобутків. Чудові є викладачі, просто геніальні, талановиті науковці. Що не так? І тому ми пішли далі, і в цьому році ми почали такий проєкт трансформації університетів шляхом комплексної діагностики Києво-Могилянської академії. Разом з нами цей проєкт фінансує швейцарський уряд через своє посольство, і залучили ми до такого аналізу компанію Ernst & Young, тепер вони називаються EY, от, не дуже звично. І маємо таких три етапи в цьому дослідженні. Перший етап – це, власне, діагностика. Але ми діагностуємо не набір отих академічних дисциплін або навички професури. Ми
задалися ціллю проаналізувати, як влаштоване управління університетом, як всередині університету побудовані бізнес-процеси, як університет співпрацює з суспільством в особі бізнесу, громадських організацій, держави. Що потрібно зробити такого, щоб університет нарешті вийшов із своєї капсули цієї, дай своєї бульбашки, і став повноцінним членом екосистеми під назвою «Українське суспільство». І що ми бачимо? Купа проблем, які існує саме в структурі, в цільовій моделі університету. Для мене, власне, інсайтом в цьому дослідженні, воно ще не закінчене, тільки перший етап, буде ще етап побудови цієї цільової моделі. І третій етап – це буде roadmap і таке супровід цих змін в університеті. Ми думаємо, що ми напрацюємо певну методологію, як це може бути поширено. В сенсі в Києво-Могилянській академії, конкретно в Києво-Могилянській академії. Ну, у мене певний досвід є з УКУ, там трошки інше, це приватний вуз, і там якраз методи оцього корпоративного управління, вони працюють і працюють дуже ефективно. І мені б хотілося, щоб наші державні університети все-таки прийняли це, але самі вони це зробити не зможуть. Знаєте, як система не може реорганізувати сама себе, да? Повинна бути сила якась збоку, і це держава, і це бізнес. Я бачу, це бізнес як найбільш прогресивний на сьогоднішній день в Україні, ну, скажімо, частина суспільства, тому що виклики, кризи, дуже важкі умови праці розвивають в бізнесі стійкість, креативність. І стабільність. І як же це? І що ж ви побачили в Києво-Могилянці? Так, інсайт в цьому. Інсайт в тому, що для любого університету їхня автономія і самоуправління – це є, ну, просто цінністю, яку не можна виміряти. Але це, знаєте, як людина з однією рукою. Друга рука – це повинно бути розуміння університету, що вони не є самі для себе, вони є для суспільства. І як це поєднати – оце самоуправління з контролем суспільства, не держави тільки, а суспільства. Оце велике питання, я думаю, що ми в цьому дослідженні маємо знайти відповідь на нього. А я знову, бачите, я буду вас продовжувати вашу думку. Університетів багато. В університетах у нас процвітає, ви знаєте, таке поняття, ми називаємо це ректорський феодалізм. Університетами керують люди по 20, 25, 15 років. Система управління зв'язана з системою виборів ректорів. Вибори ректорів яким чином відбуваються? Раз на 5 років збирається трудовий колектив і голосує за свого ректора, тому що у нас автономія університету. Проте наступні 5 років управління університетом, ректор обирає тих людей, хто буде потім голосувати. Це науково-педагогічний колектив. Якщо в науково-педагогічному колективі з'являється людина з амбіціями, чи з'являється людина, яка може претендувати, ця людина створюється умови для того, щоб вона йшла. Багато прикладів, коли з різних топових університетів державних люди переходили в УКУ, наприклад, тому що не мали змоги нормально себе реалізувати. Таким чином, в багатьох університетах, де процвітає ректорський феодалізм, залишаються лояльні люди, які не активні. Я краще буду собі, прочитаю пару все. І таким чином, оце середовище інноваційне, середовище, яке має рухати, яке має співпрацювати з бізнесом, воно потихеньку зникає, тому що ректору потрібно залишатися на посаді. А бізнес голосує чим? Та ми краще створимо свій університет, та ми краще дамо гроші УКУ, краще дамо гроші КСЄ. КСЄ, УКУ зараз топ. Коли ви зараз вас запитати, куди ви своїх дітей віддасте? Ну, от, напевно, вже більше приватні університети виходять в топ. А як це питання, думаєте, можна вирішити? Тепер що робити? Які альтернативи, да, системи виборів? Я зараз описав так систему виборів, наче вона максимально жахлива, хоча вона була прийнята в 2014 році, ця система. До цього, якщо не помиляюсь, взагалі назначали ректорів з Міністерства освіти і науки. Чи набагато це краще? Теж питання. Чи є зараз система, яка ідеальна, яка ми скажемо, що для державних університетів отак от буде працювати, у мене немає такої відповіді, що от я знаю, отак от буде 100% краще. Ну, краще, я думаю, що це зараз якраз хороший такий, а ви хотіли щось додати, Ірина? Будь ласка. Саме це є тема дослідження, як має обиратися ректор університету, хто має право брати участь. Тому що педагогічний склад – це тільки 75% виборців.
є ще студенти і є ще технічний персонал, який також обирає собі керівника. Звичайно, що реформатора в такій моделі обрати – це велике щастя, да, для якогось вишого. Тому, мені здається, закон в 2014 році був багато в чому прогресивний, і вибори ректора для спільноти, мабуть, це і непоганий варіант, але окрім спільноти університетської повинні бути зовнішні якісь, скажімо, стейкхолдери, які також би впливали на цей процес. В законі є поняття про наглядову раду університету. Хоча по своїй суті в законі це не наглядова рада, вона не перебрала на себе функції держави наглядати, вона скоріше є дорадчою радою, але ні члени дорадчих рад там, де вони сформовані, чи наглядових рад в університетах, ні самі керівництво університетів не розуміють, навіщо їм цей ще один додатковий бантик потрібно. Тому вони фактично не працюють, це мертворождена, скажімо, структура. Приклад є, бенчмарк в Україні є, наприклад, той же Український католицький університет змінив свій статут, і сьогодні, згідно з статутом, наглядова рада шукає і обирає ректора університету. Звичайно, за згоди вченої ради, яка якраз представляє цей викладацько-професорський склад, але все ж таки роль наглядової ради там зрозуміла. І наглядова рада, яку справді формує сам університет, тобто їм ніхто її не нав'язує цю, але університет тоді зацікавлений в тому, щоб наглядова рада певним чином відповідала за результати роботи університету, за розвиток, за залучення коштів. Але щоб залучити кошти, треба бути прозорим. Треба показати всю свою кухню, як вона працює. І не лише прозорим, а ще й ефективним. Сьогодні університет, можемо сказати, що він не ефективний. Да? Але для того, щоб він такий став, треба залучити і кошти, експертизу, яка сьогодні є у бізнеса і у громадських організацій. Я просто що хочу сказати, що ми вирішили створити власний університет не тому, що ми не намагалися працювати з державними. Ми, звичайно, намагалися. В нас є програми, які тривають більш ніж 10 років. Наприклад, в Маріуполі є програма «Школа виш комбінат», коли ще профорієнтація відбувається ще в школі. Діти отримують доступ до матеріально-технічної бази, створеної спеціально для цього бізнесом. І тут дуже важливо, стипендії – це дуже добре, але стипендії мають отримувати в нинішній системі, стипендії потрібні не лише учням, стипендії абсолютно цілком потрібні викладачам. І взагалі система мотивації викладачів – це окремий і дуже великий такий пласт, тому що в нас, на жаль, це стосується і медиків, і освітян, в нас, на жаль, система мотивації на теперішній момент – це система негативного відбору. Ну, тобто зараз система мотивації така, що вона передбачає негативний відбір. Тому ми підтримували стипендіями викладачів профільного вишу в Маріуполі. А що далі? А далі ми маємо десь створювати матеріально-технічну базу. Ми її хочемо створювати таким чином, щоб це було ефективно, щоб на ній працювали вмотивовані викладачі, щоб ми мали велику автономію у визначенні профільних дисциплін, тому що нам потім з цим працювати. І ми не можемо цього зробити на базі державних вишів таким чином, щоб засекюрити наші інвестиції. Тобто ми приймаємо таке рішення, тому що це величезні інвестиції, і тому що державні виші зараз не вміють працювати з такими грошима ефективно. Просто не вміють. І дуже важлива історія, мені здається, дуже важлива історія. Це історія щодо освітнього менеджменту. І знову ж, це стосується менеджменту в освіті, в охороні здоров'я. Культурний менеджмент – це взагалі окрема історія. Я хочу вам сказати, що ми зараз реалізуємо низку культурних, великих культурних трансформаційних проєктів. І найскладніше в цих проєктах – не знайти гроші. Я вам скажу, страшна річ, гроші є. Не знайти навіть консультантів, не знайти ідею, а знайти менеджерів, які зможуть втілювати, напрацьовувати і втілювати. Наприклад, ми разом з державою робимо ревіталізацію острова Хортиця.
Найскладніше. Наталя, я вибачаюсь, давайте це не будемо так далеко. Це те саме. Ні, я розумію. Найскладніше да. Давайте повернемось. В університеті не лише знайти добрих викладачів, а знайти тих, хто розуміється на освітньому менеджменті. І це окреме питання, можливо, це питання, яке має вирішити. Давайте ми, у нас залишається ще трошки часу, давайте ми поговоримо все-таки більш докладно, або, скажімо, зупинимося окремо на такій темі, як освіта для дорослих, або те, що називається lifelong learning, освіта впродовж життя і так далі. Тут би я хотів слово спочатку Роману надати, щоб ви, можливо, нам таку, знаєте, якби загальну таку рамку намалювали якоїсь державної політики в цьому. Загальна рамка освіти впродовж життя. Немає законодавства. У нас зараз не визначено. У нас визначено, що таке освіта впродовж життя, але немає окремого закону для освіти впродовж життя. Я коли почав розбиратися, а що це таке? От просто все навалено вкупу. Ми можемо назвати освітою дорослих. Це сама освіта. Ви пройшли курс на Прометеусі чи Курсеру. Можемо назвати підвищення кваліфікації для вчителів, куди держава і місцеве самоврядування виділяє кошти. Це також система освіти дорослих. Післядипломна освіта. Всякі курси, навіть те, що інфоцигани, це по суті також можна назвати якось можна назвати освітою дорослих. Тобто ми коли почали для того, щоб там писати законопроект, ми вирішили надіслати запити, щоб зрозуміти, а скільки держава витрачає коштів на освіту дорослих. А центри, людина, коли не працює, Центри зайнятості також надають, по суті, оцю от освіту дорослих. Тобто у нас при кожному міністерстві є або інститут, або якийсь центр, або ще щось, на яке виділяється просто колосальні кошти. І це все, ця от система, яка мега розрізнена. Що може бути корисного для держави від системи освіти дорослого? Це швидке навчання. Да? Тобто у нас є якийсь виклик. Нам потрібно навчити аудиторію, яка вже не в школах, не в університетах. Умовно, вакцинація, да? Пояснити людям, що таке вакцинація, чому вона, яка природа і чому необхідно. Нам швидко потрібно просвітити умовно населення. Це можна робити через освіту дорослих. Таких викликів буде багато. Тому зараз питання в ролі держави, да? Вона існує зараз, система освіти дорослих, незважаючи на те, що у нас немає окремого закону. Вона буде існувати, але яким чином законом не зруйнувати, а навпаки допомогти, як варіант зараз, це створення там окремого фонду від держави, який буде розуміти, ага, нам зараз потрібно підтягнути умовно citizenship, да, зрозуміти, що, які це навики мають бути, щоб доросле населення розуміло, що таке громадян. Я відповідальний громадянин країни, відповідальний з точки зору екології, з точки зору виборів, з точки зору управління собою. Нам потрібно навчити старше населення, ми виділяємо на це кошти для того, щоб вчити цьому дорослих. Питання зараз між тим, як ми маємо побудувати цю от систему для того, щоб держава не спортила те, що є, а навпаки підтримала і дала поштовх розвитку системі освіти дорослих. У мене є відповідь на це питання, якщо дозволите. Так, давайте, Ірина, потім. Насправді, моя перша освіта, я інженер-будівельник. Потім вже я стала науковцем. Тобто ви якраз стигна, про кого? Так от, в будівництві що важливо? Щоб замовник і виконавець – це були різні люди. Тоді можна говорити про якість. От якщо держава – замовник певних освітніх послуг, то виконавець має бути не держава. На конкурсній основі держава повинна вибрати операторів, які найкраще програму освіти запропонують. У нас тут сидить купа людей, які вже мають свої приватні освітні організації, які можуть такі послуги робити. Я одразу провокаційне питання. А з системою вищої освіти так може бути? Умовно, немає державних університетів, тільки УКУ і технічні приватні університети, а держава платить вам. Це може бути? Я вважаю, що вища освіта – це взагалі елітна освіта, і вона має бути коштовною, платною. Хто платить? Держава замовляє там 100 спеціалістів на рік в різних університетах або в одному. Чи платить приватна людина своїх, скажімо, після сплати своїх податків, да? Це вже вирішує кожна людина, чи вона бере ваучер в державі, чи вона платить сама. Але вища освіта – це елітна освіта. І насправді університет – це ще одна окрема така тема велика. Це є заклад, який має науку всередині. Саме так. Я хотіла інакше додати. Це коледж. Да? І якщо в університеті немає науки, то це не університет. А в нас є Академія наук,
І в нас є університети, священна корова Академія наук, да? І в нас розпорошені ресурси. Моя мрія про те, щоб у нас був університет, як Стенфорд. Я пару років туди поїхала, у мене був культурний шок, ефект Стендаля, я два дні не могла розмовляти, коли я побачила, де сьогодні знаходиться освіта, наприклад, в Америці. Да? От для того, щоб це сталося, і це сталося взагалі 150 років тому, коли бізнес звернув увагу на освіту, і оці кращі корпоративні практики адаптували до університетського життя. І тоді щось у нас таке вийде. Наталя, будь ласка. Щодо того, тези про те, що держава має бути замовником. В великих соціальних змінах існують дуже різні етапи. Є така людина Марат Гельман, колись він мені сказав, дивись, у соціальних змінах є перший етап, це коли ми дійствуємо, коли ми все робимо самі. Чому? Тому що немає на кого спиратися. Наступний етап по-русски «содействуємо», «дійствуємо», «содействуємо». Коли другий етап настає? Коли ми визначили певні ресурсні, такі акупунктурні групи, і ми можемо щось робити, але десь 60% вже роблять вони. Тобто ми це колаборація держави, як полісімейкера, і активу. І третій етап – создаємо условия. Тобто вже є середовище, вже є не акупунктурні, а досить такий прошарок людей, які можуть це робити. І лише тоді держава стає в позицію полісімейкінгу і замовника. Але для того, щоб дійти до цього етапу, потрібно зробити певні кроки, щоб було кому замовляти. Тому що, якщо немає кому замовляти, ми можемо бути геніальним замовником, а матимемо те, що маємо. Ну, а до речі, на вашу думку, Наталя, як ви думаєте, в Україні сьогодні вже є кому замовляти освіту впродовж життя? Освіта впродовж життя – це вже сформований ринок. Це великий сформований ринок. І в Україні? Абсолютно. Угу. А можливо, в невеличких населених пунктах ще немає купи операторів, але один-два оператори вже є. А в великих містах це вже індустрії. І я хочу вам сказати, і ну, мені здається, це надважливо, що, ну, по-перше, до статистики, в середньому ми будемо змінювати професії, тобто не зміст наших професій, а взагалі те, що ми робимо, раз на 5-7 років всі, за дуже невеликим виключенням. Тому, звичайно, певна частка освіти для дорослих – це про професію. Але освіта для дорослих – це про розвиток себе, розуміння себе, розвиток себе як громадянина і так далі. Тобто це не лише професійна історія. І в цьому сенсі в атомізованих містах, як співав Плач Єремії, русифікованих, але атомізованих. Так, в атомізованих містах для людей освіта – це ще можливість отримувати однодумців, знаходити своїх і заспокоюватися. Тому що ми втратили у дорослому віці можливість, коли ми змінились, автоматично отримувати таких самих, як ми. І немає жодного сенсу інвестувати в себе, якщо ти не інвестуєш в своє оточення. Тому що ти не можеш бути самим розумним, це кінець. І в цьому сенсі навчання для дорослих – це ще дуже потужний інструмент соціалізації і створення крутих ресурсних ком'юніті. Ну так, як представник Аспен-інституту підтверджую, да, це дійсно так і є. Романе, можливо, останнє питання у мене до вас, і тоді ми ще пару питань від аудиторії візьмемо. Скажіть, будь ласка, я наскільки зрозумів, що ну, якби стосовно освіти для дорослих зараз немає такої чіткої загальнодержавної стратегії розвитку цього напряму. Але, можливо, ви могли би дати якісь поради, ну, скажімо, там, лідерам ОТГ, да? Тобто, ну, яких більш такі локальні
ну, відповідно, і громади менші, і виклики, можливо, ну, якби більш такі чіткі, точні. Тобто, як би їм от в таких невеликих відносно громадах, чи може навіть на індивідуальному рівні, як от до цього поставитись, ну, що б ви порадили? Так, як мінімум, ми в законі про освіту дорослих, ми дозволимо ОТГ витрачати кошти на освіту дорослих, на створення оцих центрів, там, де можуть провайдери освіти дорослих надавати послуги. Знову ж таки, є закон, уже написаний драфт, уже громадське обговорення пройдені, я не до кінця зараз впевнений, що він вирішує точкові проблеми, створює можливість державі виділяти кошти через фонд, створює можливість ОТГ власні кошти виділяти на провайдерів освіти дорослих, на локальному рівні вирішувати, що нам потрібно, що ми хочемо підтягнути. Тобто цим законом ця можливість буде, хоча деякі ОТГ навіть зараз, не маючи профільного закону, вкладають в такого роду кошти. Наталія. Перша ремарка, якщо щодо моделі, то звичайно таким, знаєте, бенчмарком, на який звертають увагу всі, хто дискутує взагалі цю ідею, є скандинавська освіта для дорослих, угу. Народні школи. Якщо комусь цікаво, просто зверніть увагу на цей феномен. Це загальноскандинавський феномен, там досить різні моделі в різних країнах, але це надзвичайно, це фантастично круто. Друге, щодо освіти, я вважаю, що найуніверсальнішим, найдоступнішим шляхом є освіта з точки зору тіла, тобто спорт. Але не спорт, а фізична культура. Чому це дуже важливо? Тому що це дуже корисно з точки зору ментального здоров'я, вміння контролювати себе, відповідальності для себе. Але це універсальна мова. У культурі, у освіті, це взагалі, особливо в Україні, звичайно, це безкінечні срачі. Цьому навчати або цьому давати гроші, я не знаю, там на таку музику або на таку, чи маємо підтримувати сучасне мистецтво або класичне. Ну, тобто це спорт, універсальна мова. А оскільки це універсальна мова, це те, з чого маємо починати в невеличких містах, де це важко. І спортивні ці лайк-тютори, спортивні менеджери і освіта людей, які самі займаються і можуть за собою вести невеличкі групи, 7, 8, 10 людей. Я вважаю, це надперспективна історія. Ірина, будь ласка, можливо, ваш заключений коментар з цього приводу. Да, я хочу трошки сказати, що є досвід дуже цікавий. У нас фонд робив, має такий проєкт, називається «Підйом». Підйом – це 2 тижні навчання проджект-менеджменту старшокласників з сіл, з якими працюють менторами наші стипендіати-студенти. Ну і, звичайно, декілька дорослих. Вони вивчають цей проджект-менеджмент, вони в групах роблять проекти. Ці проекти потім проходять конкурси і отримують від нас фінансування на реалізацію цих проєктів в своїх громадах. І я вам скажу, що це просто фантастичні речі. Кожен другий проєкт – це освітній хаб в селі, який планує навчати своїх матусь, бабусь, там, дідусів комп'ютерній грамоті, або їхні вироби ручні якось через інтернет влаштувати продаж. Тобто там дуже, дуже цікаві є ідеї, плюс діти навчаються тому, як залучати додаткові кошти, якщо їх проєкт дорожче виявляється, ніж той кошторис, який вони захистили на цьому проєкті. І таким чином вже діти починають впливати на отих дорослих, які живуть в селі. Да. Угу. Да. Тобто вони всі хочуть щось зробити всередині своїх громад, ясно, да. Але там є і спорт, там є і дерево, боже, як воно називається? Яких? Сонячних панелей. Да? Тому що в селі інтернет – це проблема, тому що проблема – електроенергія. Вона весь час пропадає, тому треба вирішити цю проблему, поставивши на дерево ці панелі, і тоді забезпечити безперервний інтернет для того, щоб мати цей освітній хаб в селі. Зрозуміло. Тобто там є такі проблеми, про які ми навіть не знаємо. Як тобі такої, Ілон Маск, як кажуть. Да? Да. Давайте, колеги, все-таки кілька питань. Антон Дробович, Інститут національної пам'яті. Добрий день. У мене декілька коментарів. Велике спасибі всім учасникам за... Ну, я просто з моменту вступу в університет і там понад 10 років назад, і зараз залишаюся в університеті викладати, і те, що ви говорите, це правда. От просто серйозно вистраждана студентом, аспірантом і от викладачем з усіма цими каруселями виборів ректорів і завкафедри і так далі. Щодо перший коментар, щодо того, що сказав Рома, це про gap year. Дійсно, gap year – це
абсолютно інша культура, ніж оця конвеєрна швидко в індустрію, як ми в радянську часто звикли. Нам точно треба цю культуру впроваджувати. Мені здається, треба якусь промоцію робити цього, щоб вже вчителі на старших класах не казали «умирайте, але ЗНО здавайте», а сказали «подумайте, познайте, є така опція» і так далі. ЗНО, звісно, теж здавайте, але і це не забувайте. Оце мій коментар до цього. Це точно треба, і це життєво необхідно для психічного здоров'я, в тому числі наших дітей. Друге, я би хотів трошки не погодитись з Наталією щодо громадянської освіти, citizenship. У нас насправді і концепція нової української школи перебіжить. Я перевірив, дійсно, і базовий стандарт освіти передбачає цей citizenship. І я вам навіть зацитую нам всім, бо тому що це маловідома інформація для всіх, що громадянська та соціальні компетентності, пов'язані з ідеями демократії, справедливості, рівності, екологічно там є, але проблема. Чому про це не знаємо ми всі? Тому що школи не готові. Я мати 4 доньок. Тобто, якщо б це було, я б знала. Так. Цього немає. Тому школи не готові, вчителі це не готові. І виходять, у нас немає окремого уроку громадянської освіти. І останнє моє питання, власне, до Наталії і до Ірини. Скажіть, будь ласка, от ми знаємо, що і Опенгеймер, і Ейнштейн, і інші, вони відзначали, що технічний університет, технічна робота, висока наука неможлива без софтових скілів, без філософії, етики. Як ви думаєте, яке місце в сучасному університеті має займати цей компонент? Дякую. В класичному перше. Взагалі, я взагалі вважаю, що технічний прогрес зараз з'їв гуманітарний прогрес. Тобто ми називаємо прогресом технічний прогрес, який насправді не по силам людям з точки зору гуманітарної. Взагалі-то ми все це робили для того, щоб людям було краще, а технічний прогрес робить дуже-дуже складним життя, майже непосильним. Окей, колеги, ми швиденько, ми закінчуємо. До речі, продовжуючи геп'єр, можливо, цей геп'єр має бути в університеті перший рік, просто це ліберал арт, коли дитина або молода людина. Слухай, можливо, не треба нічого вигадувати, просто цей перший рік зробити таким вільним. Вільне відвідування гуманітарних дисциплін, щось таке. Доброго дня, мене звати Анна Варва, я експертка з освіти. Я багато працюю з містами в інтегрованому розвитку міст. І коли я їм говорю про освіту дорослих, вони, в принципі, дивуються, що відділ освіти має цим займатися. І є практики, як сказав Роман, що є центри освіти дорослих, наприклад, в Вінниці, але переважно це громадський сектор. Моє питання – а як ви вважаєте, що має оплачувати держава з освіти дорослих? Мабуть, до вас питання, Романе, перш за все. Має держава або місцеве самоврядування. Тут у них також має бути автономія. Я думаю, що, знову ж таки, питання, що ми маємо? Умовно, як я це бачу, у нас є рада, яка вирішує, ми виділяємо кошти зараз на таку от спеціальність. Ми хочемо, щоб стільки-то, щоб 100 тисяч чи 200 тисяч людей прослухали курс по вакцинації. Ми даємо в ринок, це будуть приватні провайдери освіти дорослих, чи це може бути місцевий центр освіти дорослих, надати цю послугу. Що має отримати держава? Має отримати людину, яка пройшла цей курс і закріпила ці знання. Оце те, що це той результат. Тобто це можна було узагальнити, що це якісь знання, які мають спільне значення. Так. Яке... В широкому сенсі можна і так сказати. Будь ласка, давайте, Микола, ще одне питання, останнє, і ми закінчимо. Для мене був Микола Скіба, Український інститут майбутнього. Дуже прикметно те, що слово «наука» вперше прозвучало на 25-й хвилині, а про те, що це атрибут взагалі справжнього університету, чим він дійсно відрізняється на коледжі під завісу. Але на сьогодні ця ідея про те, що наука має бути в університеті, пройшла теж певна еволюція, і вона вже звучить по-інакшому, що університет виробляє не кадри, справжній університет, він виробляє навіть не тільки знання, як ще в 90-му році в дослідженні за економі звучало, він виробляє інновації, які через систему трансферу технологій потрапляють на ринок, і таким чином економіка розганяється завдяки цьому доданій вартості нематеріальних активів. Але тут питання із двох. З одного боку, на досвіді Сполучених Штатів ми знаємо, що це фінансування державне в такі фундаментальні дисципліни, геном, електроніка і так далі. Але з іншого боку, це бізнес, який також на університет дивиться не як на кузню кадрів, а, на жаль, у нас такий дискурс, навіть тут він, на жаль, домінує. То от запитання, оскільки і Наталя, і Ірина, ви так чи інакше
дотичні до великого бізнесу, наскільки от із вашої інсайдерської інформації бізнес готовий дивитись на університети не лише як на кузню кадрів, входити як стейкхолдером і замовляти не лише щось те, що він знає, а те, чого він не знає, але коли він довіряє дослідникам, що вони можуть згенерувати ці інновації. Коли вони будуть довіряти дослідникам? І ще раз, довіряти? Довіряти дослідникам. Тобто, коли буде бізнес, дивіться, бізнес взагалі, в нього немає жодних табу. Якщо є працююча модель, і ця і стала модель. Тобто бізнесу дуже-дуже важко бути без системи. Якщо є працююча модель, і ця модель ефективна, він буде замовляти. Тобто, іншими словами, дослідники повинні продемонструвати те, що називається minimal value product. Можна в цьому сенсі для бізнесу. Ми робимо корпоративні акселератори. Точніше, не так. Ми не робимо. Чому? Ми зробили два, більше немає ідей. Нема чого акселерувати. Нема чого акселерувати. В енергетиці. Окей. Тобто в тотальній індустрії. Ірино, можливо, ваш коментар з цього приводу? Я скажу так. Моя мрія, щоб український університет мав бюджет з трьох джерел. Перше джерело – це державне замовлення, 30% або третина. Третина – це фандрайзинг, меценатство, все таке інше для створення своїх власних музеїв, там ендаументи. І 30% університет заробляє сам на своїх наукових розробках. Але для цього університет і бізнес повинні почати розмовляти однією мовою. Вони говорять на різних мовах. Коли я говорю про корпоративне управління в університеті, це жах, жах, жах. І ви тут нас, я не знаю, що ви з нами зробите, ви нас продасте тут, я не знаю, землю заберете, в рабство і таке інше. Це освіта освіти, я би так сказала. Ну, в цьому я бачу свою власну місію, місію нашого фонду, і ми це робимо. Так що приєднуйтесь. Окей. Що ж, дякуємо нашим спікерам, і я запрошую вас на наступні події фестивалю ідей. Ще раз нагадаю.